37 років пам'ятають, як учора. Закарпатці активно брали участь у ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи. Хто залишився живим, пригадують, як все було. Їхало на 7 офіцерів, а ще 18 роївся. Що таке пожежники роблять? І то ми робили. Емоції були дуже такими різнокольоровими. Прип'ять, то сьогодні розказувати, то страшно просто. А виконували, нам було поставлено завдання. 5:01 ранку підйом, 6 на плацу построїли полк наш Закарпатського нашого округу. І по своїх заданнях. Перші дні ми були в Чорнобилі, освобождали, евакуювали Прип'ять. Я на швидкі робив, возили хворих. Перші дні дітей ми евакуювали у Бучу. Підходили до людей. Така жара. Так брали за кожу червону і так знімали. Знімали ми і ганяли з поля. Каже, що ми будемо їсти? То під Києвом, то вже було за Чорнобилем, де-то коло Прип'яті, ті села перші. Очевидці кажуть, це трагедія не тільки українського народу, цілого людства. Оминути і попередити катастрофу не змогли. Попередити це просто неможливо було. Не можна було уникнути таких масштабних наслідків в зв'язку з тим, що Чорнобильська аварія стала техногенною аварією, яка сталася в 86-му році, 26 квітня. На той час це вскривалося від людей, що зараз на Україні більше 3 мільйонів людей, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Дехто питає, звідки така цифра потерпілих і постраждалих. Після того, коли сталася Чорнобильська катастрофа, були розділені на певні зони. Зона номер 1, зона номер 2, зона номер 3, зона номер 4. Зона номер 3 – це епіцентр зриву. Майже 3000 закарпатців брали участь у ліквідації Чорнобильського лиха. З них 1700 безпосередньо ліквідатори, 240 інвалідів, стільки ж дітей, решта потерпілі. З боку держави та обласної влади надають їм фінансову підтримку. Держава направляє десь 7 600 000 гривень у рік на підтримку соціальну, пільги, компенсації, підтримку, медикаментозне забезпечення, зубопротезування і таке інше. І в тому числі з обласного бюджету виділяється 1 200 000 гривень, але я думаю, що до кінця року ця цифра виросте, як сказав сьогодні голова на зустрічі, до 2 мільйонів. Компенсуємо за самостійне лікування санаторно-курортні кошти, хто звертається. Як також виділяємо благодійні путівки. Традиційно подвиг героїв того часу вшанували покладанням квітів та хвилиною мовчання на площі захисників України у Ротарі парку.